Нині церква вспоминає подвиг мучениць Мінодори, Митродори і Німфодори. Три сестрички, благословенні, молоді, красиві, добре виховані, церковні, віруючі. Подивившись на пустий язичницький світ, де блуд, нечистота, п'янка, вони рішили оставатися дівами, дівчатами і уєдинилися в молитві неподобі маленького монастиря, скита, і там молилися, нікому не мішали, нікого не критикували. Но сатана, ізвечний ворог рода людського, знав, де знаходяться, наслав туди гонителів церкви. І прийшли гонителі церкви, тогдашні правителі, чиновники, а вони завжди образ безбожницький носять, і арестували 3 дівчат. Но нікому дівчата не мішали. Просто молилися в одному у єдиному місці. Но сатана не дозволяє нікому молитися. От п'яниця – хорошо, блудник – хорошо, пішов у секту – хорошо, а от ти держишся канонічної церкви, ми к тобі прийдемо. Ми прийдемо к тобі. Але як прийдемо? А ми тобі придумаємо злочин. За віру бити не можна, бо закон забороняє. А ми придумаємо, що ти ворог, що ти шпіон, що то віра недобра. І в результаті 3 дівчинки оказалися в суді. Що ж роблять гонителі церкви? І збивають дівчат до потері сознання. Потім убили першу, котра не хотіла відказатися від Христа, притягують другу дочку, указують на ізранене тіло збитої дівчинки, щоб більшого страха нагнати на неї. Ота дівчинка слізно плакала над убитою і зраненою сестрою, а гонителі церкви, чиновники, правителі стояли збоку, як оті крайні садісти. Вбивали від не ворога, убивали не шпіона, а вбивали простих громадян, дівочок, котрі хотіли бути просто дітьми Христовими. Убили й другу дівчинку, приводять третю, їй показали 2 із ранених уже сестер, і та наплакалася, но і та не відказалася від Христа. І от правителі, чиновники, гонителі і различні сектанти накинулися на 3 дівчинку і убили. 3 дівчат убили. Ми собі думаємо сьогодні, чому церква предлагає нам указати подвиг тих 3 дівчат? Указує на то, що подобне гоніння періодично завжди появлялося в історії церкви. Колись так молодих дівчат в селі Іза коло Хуста загнали тогдашні правителі і уніати дівчат молоденьких у ріку, мороз, холод, а їх заставили, якщо вернетеся в унію, ми вас з води виведемо. Якщо продовжите бути православними, так і померзнете. Так їх мучили. І ні одна з дівчат не відказалася від Христа і православної віри. Про їх подвиг у нас там на виході з церкви велика ікона, де гонителі і душителі віри стоять на березі, в кожушках, в теплому, а дівчатка роздіті, полуголі, у воді холодній. Що сталося? Сьогодні маємо на початок IV віка, а то було у XX віці. Скажуть, добре, було то в IV, було то у XX, але тепер в XXI такого нема. Виявляється, і нині такое. Скільки дівчат молоденьких побито під храмами православними за те, що вони моляться в храмі, як із молоденьких дівчат і хлопців виганяли із храмів і нині, як під Києво-Печерською лаврою молоді дівчатка хапали їх і судили їх за те, що вони хулігани, а вони просто захищають православ'я.
І так церква указує, у всі времена сатана один і тот же, і гонителі одного і того же духа. Ведь і сьогодні кажуть, що якщо ти лишаєшся канонічної церкви, пожалуйста, в любу релігію свободно заходи, там бити не можна. І тоді відповідь дають і наші жителі Закарпаття, 1150 років православні, на 100 років раніше від київських полян крестилися, відповідаємо, а який смисл називатися віруючим, якщо ти свою подлинну віру реалізувати не можеш? Ведь сказано в Євангелії, послання апостола Павла к Тимофею, Тимофея, будь осторожний, не всяка віра спасительна. Бо є mnoгі люди, котрі будуть подвизатися у вірі, поклони бити, або битися в груди, а увінчені не будуть. Не будуть мати нагороди небесної, бо неправильно ісповідували Господа. Ви точно так же читаємо у Євангелії від Матфея, і нині частково споминалося, що прийдуть на страшному суді многі і будуть казати, ми християни, ми Біблії роздавали, ми чуда творили, бісові зганяли, і чують голос Божий, ідіть від мене прокляті, я вас ніколи не знав. Як? За що? Так ми ж ходили. Оказується, їхній подвиг нічого не стоїв. Що вони зробили? Яку помилку? Ту помилку зробили, як роблять нині, котрі послухали по телевізору виступ якогось чоловіка і повірили, що та церква, в котру ходить жона твоя, недобра. А от іди туди, куди чиновник каже. У відповідь наші люди сказали, ні. Кожен має своє місто. Той чиновник займається державними справами, бо відділена держава від церкви. А ми будемо вірити так, як вірили нині мучениці Мінодора, Мітродора, Німфодора. І зранили їх, зрізали тіло дівоче, рвали живоє тіло, наслаждалися болью дівчат. Такі гонітелі наслаждаються болью, плачем. І сьогодні видимо, як Боже, поможи нам, щоб ми все претерпіли, бо віримо, що Ти нам не пошлеш більше сили нашої. Ти нам пошлеш тільки то, що можемо витерпіти, свій хрест достойно нести, бо лиш так поступаючи. Ми настоящі діти Божі, ті крестоносці, спасительні, а у вічності віримо. Со святими дівчатами нині поминаємо ми, і з усіми святими, і сповідниками сьогодні за віру Христову зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.